Традиційне для США і Канади свято день бабака набуває все більшої популярності в Україні. На Харківщині традиція віщування весни бере початок з 2004 року. Робляться відслідковуючи поведінку бабаків. Згідно з повір'ям, якщо пухнастий гризун у сонячний день бачить свою тінь і лякаючись і ховається у нору, то попереду шість тижнів зими. 2 лютого 2022 року видався Днем Похмурим, а відтак тим спокійно залишив нору. Це означає, що зима скоро закінчиться і весна буде ранньою. Окрім синоптичних передбачень, харківському віщину також запропонували обрати кращу страву антистрес для українців. За вибором тимка нею стало сало з чорним хлібом, часником та зеленю. Традицію таких прогнозів започаткували, щоб привернути увагу до захисту грузинів. Бабаків степових внесли до червоної книги як вид, що зникає.